На останньому засіданні, спільному засіданні фракції партії регіонів і уряду, коли нам представляли цей бюджет, керівник фракції задавав мажоритарників з різних областей, які ваші настрої щодо голосування. Я від імені фракції, від нашої групи депутатської, Запорізький піднявся і сказав, до тих пір, поки ми в бюджеті не побачимо чітку і зрозумілу цифру, ми голосувати за бюджет не можемо, не маємо права. Я сказав про те, що українська суспільство повинно знати, що Запорізька територіальна громада в кінці 2013 року, в жовтні 2013 року, відзначила вже навіть не сумну, а якусь смішну дату. 10 років в місті Запоріжжі будуються мости. В Книгу рекордів Гіннеса можемо занести цю річ, бо за 10 років у місті Києві збудовано 4 таких мости і 6 станцій метрополітену. Самое огромное для меня в этом году было удивление, когда внук Миша пошел ножками, отпустился ручки. Конечно, это было удивление, я вам скажу честно, это была и радость. Но это такое личное, в политике, извините, пожалуйста, меня ничего не удивило, меня ничего не порадовало. Восхитило меня, конечно, честно я вам скажу, меня восхитили признаки явные становления в Украине гражданского общества. Вот то, что студенты вышли поддержать президента Украины и программу партии регионов в евроинтеграционных устремлениях, это, конечно, было здорово. То, во что это все потом превратилось, и как этим пытаются воспользоваться политики, а не случайно студенты политиков со своих трибун сгоняли, они говорили об одном. Но это уже недоработка преподавателей общественных дисциплин. Детям нужно было четко объяснить. Договор об ассоциации – это не договор о вступлении в ЕС. Мы парафировали торговые соглашения. Мы со своей стороны открываем, они со своей стороны открывают. Это обыкновенные торговые соглашения, всего-навсего. Кроме всего прочего, Европа нам предложила 400 ассортиментных видов исключений из этой зоны свободной торговли. Кроме всего прочего, Европа ни слова не сказала о безвизовом режиме. Ярослав Михайлович, ну вернемся к теме Нового года. Вопрос, если бы у вас была возможность написать письмо Деду Морозу, и вы бы знали, что это желание исполнится, что бы вы пожелали себе и, в принципе, стране? Я бы попросил у Деда Мороза: дедушка, дай розуму моєму багатостраждальному українському народу, росіянам і євреям, полякам і українцям, всім, котрі живуть на нашій українській землі. І дай, дедушка Морозу, принеси повну торбу розуму нашим високопосадовцям. Дай кожному по таблетці, яка би різко зменшила їм апетити, бо коли ж вони наїдяться? Я алегорично кажу про якихось там нехороших, бо той Майдан, що там стоїть, ну там, крім всього прочого, яке ми не розуміємо, а там є раціональні речі. Там прийшли люди, які мені кажуть в очі: Ярослав Михайлович, досталі, скільки можна, скажіть, пусть умерять апетит, да що ж це таке? Та інспекція, ця інспекція, та інспекція, і тому дай, і тому дай. От це я би попросив у Дедушки Морозу.